що ми дуже близько дійшли до остаточного вирішення цих складних питань. Chancellor Friedrich Merz, the Federal Republic of Germany, Secretary General Mark Rutte, Treaty Organization NATO, President Ursula. Я б сказав, що ми наблизились погодження. Це дійсно значне питання, складне питання, але ми зараз значно ближче до вирішення цього питання. Не впевнений, що в цьому є потреба, але якби це допомогло зберегти 25 тисяч життів за місяць, я б з радістю, звісно, поїхав туди і зробив це.